Це мішок. Якраз тут ви можете почути через звуковий пристрій трек, де меляться жорни на сучасний мотив, поєднані з електронною музикою. У Тернополі в креативному кластері на пошті презентували виставку «Деокупація пам'яті». Авторка проєкту, художниця Галина Дудар, розповідає, арт-об'єкти на стіні відображають тяжку працю українського народу. Виставка поділена на такі кілька частин. Тут мішки, на яких зображені жорна. Мішки, які для мене символізують працю моєї родини, моїх бабусь, як вони працювали в колгоспі, як збирали мішки зерно, картоплю. По праву сторону намальовані стилізовані жорна, які теж дуже важливий символ в Україні для нас, бо під час Голодомору не можна було мати жорно вдома. Співавтором проєкту є діджей з Німеччини Хейко Юниц. Чоловік зібрав 50 пісень українських виконавців та створив збірку «Зерно», а Галина проілюструвала обкладинку пісні. Перейшовши за QR-кодом, її можна прослухати. Виставка діятиме впродовж 3 тижнів. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.